Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, і сьогодні у мене в гостях, чи то пак просто на зустріч, Макс Кідрук, я сподіваюся, зайвого якогось представлення цей автор не потребує. І сьогодні ми, думаю, поговоримо про нову книжку. Привіт, попе, радий тебе бачити. Так, навзаєм. Так, доки світло не згасне назавжди, це щось буде подібне до «Не озирайся і мовчи». Тобто, частково це буде роман «Соціальна драма», де я беру певну соціальну проблему і обігрую. І частково це буде наукова фантастика, де як, ну це вже моя така фірмова фішка, ось ця фантастична складова матиме під собою дуже жорстке наукове підґрунтя. А оця фантастика про, ну скажімо так, про що? Яка тема цього разу? Значно більше, більш детально я буду говорити про це на презентаціях. Чому? Тобто не тому, що я не хочу тобі розказувати, а тому що я боюся зараз набовкати а дурниць і б спойлерів. Але якщо коротко, то вона знову пов'язана з мозком. Ідея написати про це виникла, коли я прочитав книгу Нобелівського лауреата з фізіології та медицини Еріка Кандера, яка має назву «У пошуках пам'яті». Угу. Ось. І це чувак описував, власне, весь свій життєвий шлях, впродовж якого, майже впродовж 50 років своєї професійної діяльності, він займався дослідженням пам'яті людської. Яким чином ось тут на фізіологічному рівні реалізується пам'ять, так? Яким чином ми ось тут зберігаємо там власне ім'я, обличчя нашої мами тощо. От. І там я натрапив на цікавий факт. Немовля народжується з практично сформованим мозком. Тобто на 80% мозок немовляти, він має такі ж структури, як і мозок дорослої людини. Більше того, що впродовж життя кількість нейронів, і взагалі в середньому популяції людській, кількість нейронів, тобто клітин головного мозку, мною приблизно однаковим. Тобто я вже зустрічав після виступу на фестивалі ЇІ в Тернополі, мені вже хтось там вже писав такі гнівні твіти, що це не так, тобто ні, коли я кажу приблизно однакові, я означаю, маю на увазі дуже приблизно. Тобто мова йде про близько 86 мільярдів нервових клітин в мозку, але очевидно, що в когось їх менше, в когось їх більше. І це жодним чином не пов'язано з інтелектом. Інтелект реалізується не через кількість клітин, а кількість зв'язків між клітинами. Так ось, до чого я веду? Що у немовляти мозок майже такий самий, як і дорослого. Питання в чому пролягає в тому, чому тоді немовля не розмовляє складно підрядними реченнями, чому немовля не може відразу розв'язувати диференційні рівняння, тому що у немовля мозку немовляти при майже тій самій кількості клітин практично немає зв'язків між ними. І ось коли немовля народилася, воно потрапляє в світ, в наш тривимірний світ, ось тут на планеті Земля, і вона починає досліджувати його і навчатися. І впродовж перших 12-15 місяців починається вибухоподібне утворення ось цих зв'язків між нейронами. Тобто кожен нейрон відпускає відростки, які називаються дендритами, вони між собою переплітаються, таким чином нервові сигнали, власне, проходять мозком, реалізуються певні нейронні ланцюжки, які, власне, відповідають за ту чи ту дію, там, реакцію тощо. Гарним прикладом є формування зору. Тобто, коли немовля народилося, воно майже нічого ще не... Тобто, воно бачить лише розмиті плями, але поступово, впродовж цього періоду, мозок навчається з оцих от розмитих, різнокольорових, рухомих плям вичленяти тримірне зображення. Тобто, розуміти, що є глибина, що ми рухаємося в просторі, де є низ, де є верх, тому що сила тяжіння тощо. І це означає, що ось ці нейронні ланцюжки, які відповідають саме в даному випадку за реалізацію зору, вони міцнішують. Ці дендрити, вони товстішують, вони поєднуються міцніше між собою, утворюють більше синапсів, контактів між собою, але всі решта, що довкола, зв'язки відмирають. Тобто, впродовж перших 15 місяців стається ось цей вибухоподібне зростання зв'язків між нейронами, а потім, після цього, природа з майже такою ж самою колосальною швидкістю починає відсікати всі зв'язки, що не потрібні. А що тут дивного? Тому що дивина в тому, що природа дуже, дуже енергоощадлива. І мозок надзвичайно енергоємкий орган. І вчений дивує, тобто в чому сенс ось цього перевиробництва нейронів, для того, щоб потім їх більшу частину з них просто безжально нищити. І ось є така, тобто одне з пояснень. Тобто, по-перше, що ми наукового чіткого загально прийнятого пояснення не маємо до сьогодні. Одне з приблизних пояснень полягає в тому, що таким чином
природа перестраховується, тобто вона готує людське дитинча до будь-якого можливого середовища, в якому вона опиниться. Скажімо, тобто ми розвиваємося в тривимірному середовищі з силою тяжіння, яка дорівнює 1G, і таким чином, тобто немовля від народження до цього адаптується. Якщо людське немовля, наприкладу, народжуватиметься в майбутньому в невимагомості, то від моменту народження, від першого дня, воно його мозок цього немовляти підлаштовуватиметься під невагомість, де немає верху та низу, де ти рухаєшся в трьох вимірах, тобто розумієш, так? Да. І власне моя фантастична складова в цьому романі, вона відштовхується від я йду трохи далі, тобто і я вже починаю фантазувати і придумую трохи стою на крок уже далі. Переступаю на реалістичне, йду до фантастичного і припускаю про те, що таким чином природа готує людське немовля до будь-якого можливого всесвіту, де вона може опинитися. Ну і тут іде теорія про мультиверс, тощо, і там багато всього цікавого, про що я повторюсь, розкажу на презентації, бо зараз я набовкою зайвого. До речі, про презентацію. Скільки місць буде цього разу? Трохи понад 70, ми вже не рахуємо, чесно, але десь близько, як і минулого туру, тобто частину ми відсіяли, частину додали, і цього року ми нарешті додаємо схід, це такий справжній схід, туди їдемо, і отак розклад є вже на моїх сторінках в соцмережах, кому цікаво, можете подивитися. Так, я, до речі, внизу залишу лінки на розклад цих презентацій, на передзамовлення книжки, так розумію, вже відкритим є можливість передзамовити книжку, так. Теж буде внизу. І всякі плюшки цікаві теж залишу внизу, якщо є ще якісь посилання, то думаю, так само помістимо вниз. Мобільний додаток. Це взагалі, насправді, як на мене, супер нова цікава фішка. Ми почали про це думати, очевидно, задовго до цього часу. Як про можливість задіяти, скажімо так, технології, да, той самий смартфон, чи як про можливість розширити сюжет? Що було першого? Перша була ідея якимось чином поєднати ось цей інтерактив з книгою. Тобто є купа людей, молодих людей, які зараз не читають. В усі часи були люди, які не читають, нічого ти з ними не зробиш. Але зараз не читають якраз ті, хто, я не знаю, би так сказати, м'якше і необразливо, а хто фізично здатні до читання. Так? Але через ці всі купа яскравих картинок, комп'ютерні ігри, інтернет, телебачення тощо, вони розпорошують увагу і не фактично поступово втрачають здатність поглинати, споживати великі об'єми тексту. І зараз я кажу не лише про художню літературу, а про будь-що. Була ідея це якось поєднати, грубо кажучи, підкласти під їхній смартфон книгу, показати, що це круто, що історія може бути крута, і ви можете споживати її частково через стеву, що ви залипли. І потім почали думати, що з цим можна робити. Очевидно, що технологія доповненої реальності не є новинкою, не ми це вигадали. Але що у нас нового, що у нас цікавого? Річ у тім, що здебільшого оця AR, Advanced Reality, вона стосується дитячих книг. Де, скажімо, якась книга про динозаври, дитина відкриває її, наводить смартфон чи планшет, і той динозавр встає в 3D і починає на неї кричати. Це круто, це видовищно, але це не зовсім солідно для дорослих книги. І головна причина, чому ми з командою вирішили це робити і чому ми дотиснули видавця для того, щоб вони теж включились в процес. Так, в цей процес, бо це дуже непросто і вони досі в це не вірять, що це має, тобто що воно матиме якийсь значний вплив на продажі. Що переконало мене і мою команду це робити, це можливість зробити сюжет по-справжньому нелінійним. Що я маю на увазі? Тобто я писав про це в себе на сторінках. А якщо коротко, тобто, що ми часто говоримо про роман і має нелінійний сюжет. І насправді, на мою думку, це неправильно, тому що йдеться радше про хронологічну непослідовність. Тобто ось ці нібито паралельні лінії сюжетні насправді розвиваються паралельно лише у читача в голові. На тексті, вони хоч і хронологічно перемішані, але вони однаково немовби нанизані на одну нитку. Тобто, я вже, можливо, придираюсь, але з технічної точки зору той текст однаково є лінійним. І ось додаток дає можливість зробити текст по-справжньому нелінійним, тобто зробити його структуру деревоподібною, коли є основна сюжетна лінія, яка є абсолютно самодостатньою, але від неї йдуть бокові гілки,
які з абсолютно неочікуваних, несподіваних сторін розкривають певні ті чи ті епізоди в ось цій основній лінії. І я вже казав перед початком нашого інтерв'ю, що я би дуже хотів би навести приклад. Оце з тих чотирьох історій, які були в додатку додаткових, боже. Ну, тобто, екстра історії додатку є одна, яка, власне, заради неї я це робив. Я думаю, ти зрозумієш її. Вона наприкінці роману, тобто, коли ти, ну, власне, перевертаєш усе з ніг на голову, ти не руйнуєш основний сюжет. Тобто, книга, повторюсь ще раз, вона самодостатня. Але ти показуєш один з епізодів про двох важливих героїв, ну, геть з іншого боку. І я подумав, що це круто. Я подумав, що це відкриває просто, ну, немислиме поле для мене як автора. Тобто, ну, ми лише починаємо на цьому. Ми лише робимо перші кроки на цьому шляху. І в майбутньому можна ось ці бокові гілки як завгодно між собою переплітати. Тобто, і це все залежить від того, як відреагує власне читач на це. Тобто, можливо, людям буде не цікаво. Я правильно розумію, з технічної точки зору, от у мене є книга, да, я там прогортую, дочитую розділ, до прикладу, і бачу QR-код, по якому можу. І там не буде QR-код, тобто ми від них відмовились, тому що, ну, це трохи, ну, безобраз для QR-кодів, це має дешевий вигляд. Але тут буде піктограмка, штука, так, вона буде крута, там будуть такі прикольні піктограмки, от, і ти на них будеш наводити, і потім виникає, тобто, ну, чи там, чи локація, чи щоденник якоїсь героїні, чи якийсь текст, чи, ну, там, чат-бот з персонажем одним, тобто, купа різних всяких речей. Ну, звучить прямо дуже круто, я вже очікую моменту, щоб це можна було протестити. А ще одне запитання, от, якщо я, ну, бо я такий доволі олдскульний читач, я люблю, от якщо є книга, мені має бути там достатньо. І я зрозуміла, що текст буде самодостатній, нічого мені більше не буде потрібно, але чи зрозумію я, просто прочитавши текст, не будучи на презентації, нічого не знаючи про додаток, ну дійсно я там з якоїсь пустелі звалилась, тримаю книжку в руках, мені цього буде достатньо, я зрозумію всі, чи все-таки... Очевидно, що ми розраховуємо на читачів різної категорії, скажімо, там тобі не варто, не потрібно писати, що таке додаток, QR-код там і так далі, от, чи там лендинг сайт. А, ну, тобто, був так само переконаний, що будуть читачі і читачки такі, як в якої моя мама. І очевидно, що ми це теж враховуємо. І, тобто, буде передмова, яка коротко пояснює, що це за книга, що це за іконки, піктограмки в тексті, як з ним працювати. Тобто, що от QR-код, що значить QR-код, просто введіть в браузері сайт maxkidruk.com, і ви там звідти можете завантажити додаток. О, круто. Тобто я зможу моїй мамі не пояснювати. Так, але також, тобто, ну, це ніби перший такий рівень, тобто, коли ми пояснюємо, а другий рівень – це те, що, я повторюсь, вже втретє, історія самодостатня. Тобто, ти можеш взагалі відкласти смартфон, бо є люди, які взагалі ними не користуються, тобто, ти просто ти читаєш її і ти зрозумієш все. І тоді виникає питання, для чого робити взагалі додаток. Так ось, я це порівнюю, як ніби, знаєш, є, от випускає гурт альбом, так? От, ну, вони продають платівку, а потім там через місяць виходить типу Deluxe Edition, де є три сингли. І всі три сингли круті. Тобто це не знецінює існування альбому. І альбом, навіть якщо він концептуальний, він самодостатній, він є сам по собі. Але чому б не взяти цих три додаткових сингли, особливо коли вони будуть безоплатними? Ну і справді. Герой, який прийшов з іншої книги, він там не випадково? Так, він не випадково. І більше того, тобто, власне, він там мав бути ще, він був, за задумкою, мав там бути задовго до того, коли ми остаточно з'ясували, що ми робимо додаток. Тобто, він там органічний, він не притягнутий для того, щоб зробити щось під додаток. Тобто, грубо кажучи, він міг зробити чат з будь-яким іншим персонажем. Тобто, ну, те, що саме цей герой потрапляє під чат, ну, тобто, не пов'язано з, ну, ні з чим таким особливим. От, тобто спочатку він органічно був в історії, а так, тоді? Так, так. Ну, я ось ці такі інтертекстуальні посилання я люблю, ти ж знаєш. От вони іноді не, ну, то, що вони доречні, але вони іноді не несуть аж такого смислового навантаження. Але вони є. В цьому романі, так, воно, цей герой матиме навантаження, тобто він не просто якась згадка героя з попереднього роману, він реально братиме участь в подіях роману, він реально буде другорядним, але важливим другорядним персонажем. От, і, ну, про цього героя і так у читачів, у моїх постійних читачів і читачок є запитання про те, що з ним сталося, де він, що з ним, і частково це можна буде зрозуміти з тексту, але дещо я навмисно
без шкоди для основного тексту виводив з нього, з цього основного блоку, для того, щоб читач або читачка могла запитати в нього напряму. І тут вже банально це пов'язано з тим, що це просто круто. Тобто, коли ти сам запитаєш, де ти, що довкола тебе, і він там щось тобі відповість, і потім скине відео зі звуком, який він ніби який зняв на смартфон, і типу, і ти можеш побачити це все на власні очі. Просто сам факт чат-боту з героєм книги, ну це вже щось цікаве. З огляду на те, що це не просто там окрема історія, да? А те, що є книга, є мобільний додаток, є чат-бот з персонажем з іншої книги. Ну вся ореол це. Ну, насправді, тобто для мене це величезний ризик. І, можливо, ти бачила одне моє інтерв'ю, де там вивели таку, ну не кричущу фразу, але таку трохи. Про те, що письменник поставив свою долю на додаток до смартфону. І ну, ти розумієш, що іноді будь-який автор, який дає інтерв'ю, він ну, тобто, такі питання де, так чи так дещо драматизує. В цьому конкретному випадку так, власне, і є. І тому що я кажу ну, абсолютно спокійно, що ніхто з моїх видавців в це не вірить, мені говорять це прямим текстом. Що ніхто з продажників в КСД не вірить, що це якимось чином. Тобто ми знаємо, що Ріван продасться. Тобто я в цьому впевнений, буде тур, і люди чекають його, але ми говоримо про те, щоб він був цікавий. Тобто я роблю це не заради грошей. Видавництво, як і будь-яке видавництво, робиться заради прибутку. Тобто, і для них, тобто для мене важливо, щоб додаток сподобався. Для видавця важливо, щоб вкладені його гроші повернулись. Так. І тому мені прямим текстом говорить про те, що ніхто в це не вірить. І я особисто переконаний, що це майбутнє. Тобто ми лише зробили, тобто з того, що можна було реалізувати, ми зробили лише ну, мізерну частину. І це пов'язано з тим, що ми лише починаємо, що це дорого, що ми ну, всі ризикуємо. От. І я переконаний, що я зараз криголам ну, от, іду першим, і страшенно мені не хочеться, щоб я проламав цей шлях для когось іншого, так, і сам потім стояв у стороні. Тому. Без жодного пафосу, без якого, але і так само без жодного драматизму. Тобто це означає, я не закликаю в жодному разі там всіх відразу бігти за цим романом. Ні. Але для мене, для моєї команди це надзвичайно важливий проект в тому сенсі, ну, чи захоче мій видавець далі в цьому напрямку рухатись. Тому що є наступні історії, і я про це трохи вже починаю говорити на різних фестивалях. Я говоритиму про це на презентації більш детально. Ось це буде історія про вже про космос, про стосунки Землі і Марса як домініонної колонії, де можна зробити купу інтерактиву, скажімо, зробити модель сонячної системи де, ну, в режимі реального часу, де показати, чому, скажімо, ти не можеш стартувати на Марс будь-коли, що є лише вікно раз в два роки і так далі. Де можна зробити купу інтерактивних карт, коли ти наводиш смартфон на карту в книзі, і в тебе в смартфоні показано, як зростав рівень води в Світовому океані впродовж там ну, тобто, певного періоду. Тобто є купа більш, ще більш крутих речей, які ну, можна зробити, але це все, очевидно, впирається в фінансування. Ну, тобто, справді. Плюс туди ж можна зашити всілякі там наукові штуки, які виникають так, в романах. Так, так, так. Тобто, я особисто в попередній книзі не прочитала в кінці про американський футбол. Мені здається, що це було б класно, якби це було в якомусь додатку. Ну, тобто, почується все в душу, якби історія, яка дотична. І цікава, але якби вона була вплетена в мобільний додаток, це було. Ну розумієш, що так би ми робили цей додаток до «Де немає Бога», це взагалі було б круто, тому що просто банально навіть ті два відео, які я згадую в «Післямові», де дуже багато чого. Тобто, власне, де той розіграш, ключовий розіграш, який є в романі, тобто я з нього списував. Тобто ти можеш побачити це 5-6 секунд, тобто і ти розумієш, як що рухається. Я просто його ввели би в сам текст. О, ну, але це було минулого року, тому зараз немає чого про це казати. Оця історія, я все-таки не відпущу цю тему, героя, який вплетений в іншу книгу. Не було думки писати, до прикладу, ну, якщо не цикл, то хоча б ряд якихось романів, які мали б між собою сплетених героїв. Ну, раз це вже так. Ну, якось так воно, виходить, от, ну, саме собою. Наприклад, робота над романом «Твердиня», який роман я сам не люблю, мене навчило одного, що ну, ти маєш ретельно продумувати все наперед. Тобто, рухаючись всліпу, ліплячи якісь там зв'язки на люту,
як правило, це ні до чого хорошого не призведе. Тобто, в мене є ці зв'язки між моїми зазирними, наразі мовчу зазирними мої сни, між, не буду далі говорити, ну, тобто, є ці зв'язки, от, що з чим, ну, тобто, і це круто, але якоїсь загальної картинки, такої міцного каркасу немає і, в принципі, не може бути, бо я не планував це, коли я писав. Тобто, але я вже сьогодні згадував про наступні проекти, над якими працюватимемо. Я працюватиму і планую, що це буде серія книг. Тобто, і вона спочатку, ну, замислюється як, ну, не одна книга, де все буде дуже чітко продумано. Це от. Не продовження якихось попередніх. Ні, це буде абсолютно, абсолютно. Ну, власне, це те, до чого я досить давно себе готую. І там я з розряду тих, які не чекають третього боту. О, це прекрасно. Так. Тобто, це, ну, це, знаєш, це буде в плані драматизму, це буде, мабуть, поєднання і реалістичності, поєднання, де немає Бога, з чимось на кшталт Джеймса Корі. Це два американських фантаста, які пишуть під одним псевдонімом. Серію романів «Експанс». Є серіал за нею знятий, розширення. У нас немає його перекладено українською, на жаль, поки що. Але це, ну, дуже хороша серія романів про, власне, сонячну систему з дуже гарно продуманим світом, реалістичним, тобто, ну, з гарною фізикою. І от я хочу піти ще на крок, да, і зробити все просто, ну, ти знаєш, як я люблю, зубодробильно реалістичним, тобто без якихось там супердвигунів, з реальною фізикою, ну, тобто з реальною економікою, з реальною політичною ситуацією. Тобто я так про себе і жартома, не варто сприймати це всерйоз, жартома називається жанр цього, це ніби як історичний роман про майбутнє. Тобто ця серія книг буде про майбутнє, про, ну, впродовж сотні, можливо, двох сотень наступних років. Ось, але буде максимально реалістична, без жодного фантастичного допущення. От все так, як воно, я вважаю, розвиватиметься впродовж цих наступних двох століть, починаючи з екології, політики, колонізації інших планет, технологій і так далі. А це буде, ну, я так розумію, цикл лінійний такий, чи лінійний. Тобто, поки що, ну, тобто, я ще над цим міркую, але, ну, тобто, розумієш, є завжди, тобто, референси, які нас наштовхують на, от, з чого ця історія почалась, і всі, напевно, подумають про Ілона Маска. Так, про те, ну, тобто, це вражаюче, коли він перший раз посадив ось ці ступені. Ракета — це просто фантастика. От, в буквальному сенсі. Як інженер, то коли на це дивлюся, я от бездурні, я не можу цього зрозуміти. Це все одно, що ти зрозуміла, ну, от, тримаючи нитку між пальцями, їдучи в автомобілі на швидкості 120 км за годину, віткнути її в нитку в вушко голки, яке десь там висить. Тобто це фантастика. Але наштовхнуло мене от на оцю, власне, сагу, епопею про космос. Зовсім інше. Мене наштовхнув історичні романи Вілбора Сміта. У нього є фентезійні книги, які я не дуже люблю. Але також у нього є ціла низка історичних романів про Південно-Африканську Республіку в різні періоди часу, починаючи ще з часів піратства, Португалії і так далі, закінчуючи Перша світова, Друга світова, Холодна війна, апартеїд і так далі. І ось у нього є роман про період Першої світової війни до Першої світової війни, де йдеться про німецький дредноут. Це лінкор, лінійний корабель, величезний броньований корабель з 9 товстезними гарматами, який курсує ось вздовж узбережжя Східної Африки, і ніхто нічого йому не може зробити. Тобто, я не пам'ятаю назву цього лінкора, от, але, грубо кажучи, коли щось було потрібно їм, вони просто ставали собі на рейді біля якогось міста, там, португальського чи якогось, ну, цього фортеці, ставили свої вимоги, ультиматум. Якщо їх не приймали, вони просто починали бомбити цими гарматами, поки або вимоги не приймали, або вони зруйновували все. І в чому річ? Що поки хтось звідти надійшле гінця до Європи, це пройде час. Поки Європа прийме рішення, що робити. Бо не всі країни мають дредноути, а коли ти маєш навіть дредноут, ти розумієш, що для того, щоб того гарантовано знищити, ти маєш посилати 2 дредноути. Значить, ти приймеш рішення, поки ти відрядиш їх, хто його знає, що буде тут. От. І я тоді подумав, що вау, а щось подібне, власне, може бути між Землею і Марсом, тому що, як я вже казав, ти не можеш стартувати будь-який час, ти маєш вікно лише один раз впродовж 2 років, і якщо, скажімо, якась країна, наприклад, Росія, пошле до
беззаперечно мирних колоній на Марсі, якісь типу космічні дредноут, так, він буде кошмарити їх впродовж щонайменше 2-3 років, тому що навіть за максимального бажання на Землі ти нічого не можеш зробити, ну, бо ти не дістанешся. От звідси воно, власне, все пішло. Що я це така довга підводка до відповіді на твого питання, про що, яка буде структура цього роману. І ось за взірець я... ну, не взірець, але просто на те, що я, можливо, орієнтуватимусь, є трилогія Кена Фоллета «Загибель гігантів». Це історія, це трилогія, три книги, величезні книги. Знову ж таки, їх немає, на жаль, українською, але вони є перекладені на всі. Тобто, де б ти не була, ми бачили, я бачив їх сам в книгарнях в Будапешті, в Італії, ну, тобто угорською, італійською тощо. Відома трилогія така, і там йдеться про чотири родини з німецьку, російську, британську і американську. Продовж ось цих трьох періодів. Перша світова війна, Друга світова і потім Холодна війна. І от як це, власне, все змінюється. Тобто я от, власне, ну от і в мене щось подібне є ідея взяти, ну не обов'язково родини, так, а от ну, 4-5 характерних персонажів, власне, з абсолютно різним соціальним бекграундом і провести їх крізь ось ці всі перипетії. Політичні, екологічні, економічні і так далі. І я вже навіть маю назву для цієї серії. Вона називатиметься «Нові темні віки». Ну, звучить прям дуже цікаво. Дякую, я сподіваюся, що воно і буде цікаво читатися. Ну, я маю дуже велику надію. А я думаю, я закінчу з запитаннями останніми. Будь декілька книжок, що порадиш почитати. Власне, я постійно кладаю цей топ свій, ти знаєш. Важливо розуміти, як я оцінюю. Тобто, скажімо, що коли оцінюю якийсь трилер, то і він отримує, скажімо, п'ятірку. А за ним йде, скажімо, якась книга з високої полиці, він отримує четвірку. Це не означає, що трилер краще. Це означає, що я трилер порівнюю з трилерами, а високу полицю порівнюю з високою полицею. Тобто, але менше з тим. Тобто 4-5 – це, ну, висока оцінка, я це рекомендую. З того, що зараз, з останнього, що читав, що впало на гадку, мій дід танцював краще за всіх Каті Бабкіною, і єдиний її недолік – це те, що вона маленька. Ну, от, я взагалі Катю як стилістку поважаю дуже. От, і, ну, чимало є українського нового, що я ще не прочитав, скажімо, Павло Дерев'янко написав першу книгу з трилогії «Аркан вовків», і я вже бачив, натрапляв на кілька відгуків, що є дуже круто для початківця. Я не читав ще її, тобто я не рекомендую, але я прочитаю її. Та, і що ще я рекомендую, то, що важливо, власне, для того, щоб підсумувати нашу сьогоднішню зустріч, цього року ми їдемо в тур не сам. Цього року я везу з собою ще одного автора, і, власне, він виступатиме переді мною, ну, як на розігріві. А, на всіх презентаціях. Так, ну, я не гарантую на всіх, тому що ми не завжди матиме можливість по часу виступати в райцентрах, ага. Так? Але на всіх в великих презентаціях, в обласних центрах він буде. Я даватиму 15 хвилин перед своїм виступом. Ось, і це дуже хороший роман. Я не називаю назву. Роман ретро-детектив, але я дуже прошу не зважати на його на позірно легку таку детективну назву. Роман значно більше історичний, аніж детективний. Там дуже багато хороших описів, прекрасний стиль. Моя редакторка, яка, власне, вчила мене писати, ну, під час, коли я написав «Жорстоке небо», я тоді лише почав вчитися писати. О, до цього я просто ліпив слова докупи. Так от, вона була в захваті від того, від стилю, вона не могла повірити, що це написав чоловік, хлопець. А це перший роман цього автора? Так. Окей, не перший написаний, але перший опублікований. Тобто в нього є інші, але вони, ну, це абсолютно зараз no name. І для нас, тобто, по-перше, це хороший роман, я його рекомендую. По-друге, для нас, для мене особисто, для моєї команди, це теж, це ще один великий експеримент цього року. Чи вдасться нам ось з ноунейма, окей, не зробити якогось там авторського читання, але принаймні якимось чином... Так. Катапультувати його на якийсь такий рівень, звідки він уже сам далі зможе рухатися. Станом на зараз внизу знайдете посилання на, я так розумію, на цю новину, так, де так. Буде презентовано ім'я цього автора. Бачите, Макс навіть тут нічого не спойлерить, що я пару днів не жила з цією інформацією. Окей. А я вас нічого запитала про книги, тому що кожного разу, з кожної презентації, після там презентації якоїсь книжки, я виходжу з замітками, що почитати, де що навіть цього читаю, тому, власне, так. У мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок на полиці. До зустрічі. Побачимось. Дякую.